Миттєві метушні. Особисто я періодично даю собі команду «Стоп» і сама себе веду на побачення. Для мене щастя – пригостити себе чашечкою кави у атмосферному місці. Пити її усвідомлено, без поспіху, уловлюючи кожну нотку аромату, насолоджуючись кожним відтінком смаку. А якщо це ще приправити гарними спогадами – щастя! Для мене щастя – вирватися на повноцінну обідню перерву і провести її з улюбленою книгою. Читати з олівцем, щоб підкреслити ключові фрази і цитати, які надихають. Передивляючись фотографії, на яких я щаслива, автоматично повертаюся у стан радості, ейфорії, і мої внутрішні вібрації наповнюються. Для мене щастя – дивитися в очі моїм предкам, яких наживо я ніколи не бачила, але їхню підтримку відчуваю. А яке щастя – роздивлятися на риси свого обличчя із портрету, який подарував син. Насправді, приводів для радості набагато більше, аніж ми звикли помічати. Я щасливий, тому що я займаюся улюбленою справою, мене оточують чудові люди і я щасливий від того, що в мене найкраща сім'я. Я щаслива людина, в мене є робота, я здорова і в мене є можливість ось так перед роботою посидіти і попити каву. Ви щаслива людина? Так, звичайно, щаслива, тому що потрібно кайфувати від кожної миті життя, посміхатися, бути щасливою кожен день. Бути щасливим – це гарна звичка. Тренуймо її.